Що, сьогодні діди наголосували за Дженкінс? То давайте поговоримо за Дженкінс. То що у вас по Дженкінсу? Ну, признавайтесь. Ми його не використовуємо. І ніколи не використовували, чи переїхали? Не використовували. Чому? На попередньому навіть місці роботи використовувався Дженкінс. Потім почали використовувати GitLab CI. І як переїзд був? Ну, там насправді важко назвати це переїздом, бо я би сказав, це реформуванням та ренеймінгом проєкту, тому там довелося, ну, я б сказав нормально, але я б збрехав. Чому? Тому що довелося багато що переписувати. Ага. Окей, ну слухай, це не так страшно. Я можу одну з своїх історій розказати про Дженкінс. Ну, по-перше, в тій компанії, де я зараз працюю, Дженкінс ми використовуємо. І, в принципі, Дженкінс це така штука, якщо її вже завезли в контору, то від неї майже неможливо здихатися. Тобто це такий, це кубернетіс, мабуть. От. А в попередній конторі теж була ідея позбутися Дженкінса, і розпиляти CI/CD на, відповідно, CI і CD, щоб CI займався тільки тим, щоб ганяв якісь тести і збирав артефакти, а CD, відповідно, займалося тим, щоб ці артефакти деліверити там на енвайрменти. І при цьому розпилі Дженкінса, на що, як на мене, пішло не так? Дженкінс, насправді, це набагато більше, ніж CI/CD тулза. Я колись, в мене там дуже-дуже давно я писав статтю про оркестратори, в мене там якраз Jenkins як приклад скеджулера, бо теоретично в Jenkins можна запустити взагалі будь-що. І якраз так виявилось, що в нього три основні таких, як три стовпи, це CI, CD і всякі кастомні автоматизації. І наша проблема була в тому, що про CI ми подумали, про CD ми подумали, а про кастомні автоматизації ні. І вийшла така ситуація, що з одного боку є GitHub Actions, які там пуляють код, ганяють тести, білдять артефакти, все наче класно, все добре працює, розробникам подобається, всім подобається. Є Argo, яке реагує на зміни в артефакторі і деплоїть там, ну, туди, куди потрібно деплоїти. А от що робити з кастомною автоматизацією, ніхто якби і не подумав. І вийшло так, що є якісь старезні баш-скрипти, які там десь щось костильком підпирали, і де їх тепер запускати, не ясно. Ну, або там якусь автоматизацію для інфраструктури, де запускати, не ясно. І, ну, якось от ми дуже сильно на цьому забуксували. От, тому було б якраз цікаво почути, якщо хтось переїжджав, що саме ви робили з такими кастомними автоматизаціями. Ну, найчастіше рекреїтили. Я просто пам'ятаю, що в нас були пайплайни для лоуд-тестів, у нас були якісь автоматизації, ну, вони були по крону, тому там було набагато легше. Там для якоїсь чи то статистики, чи то аналізу. Там був просто проєкт, який був націлений на роботу з китайцями. І прикол полягав в тому, що ми використовували якусь кастомну їх CDN, і у цієї CDN був один великий недолік. Вона періодично падала за незрозумілих причин. Тобто щось китайці там крутили, і воно падало. Тому була тесті Solution Architector запропонував ідею, а давайте напишемо просто пайплайн в Jenkins, який буде ранитись там через певний час, і будемо перевіряти, чи взагалі той CDN живий. Бо іноді це не зовсім може бути очевидно і незрозуміло, типу, де саме, чому саме не працює application. Що саме, власне, пішло не так. Насправді, єдина річ, яка, от я пам'ятаю, прикольна була в Дженкінсі, і я, здається, такого ніде раніше не бачив, хоча, чесно кажучи, я не намагався шукати. Це конфігурація як код для Дженкінса. Це, здається, був плагін, коли можна було, от я не пам'ятаю, здається, в Ямлі описати всю конфігурацію Дженкінса,
І прикол полягав в тому, що в нього був такий самий принцип, як у GitOps, що якщо ти навіть щось наклікаєш в UI-ки, то воно через певний час банально відкотиться до того стану, що описаний в конфігурації, в коді. А там, здається, декілька таких проєктів було. Був цей MyBloody Jenkins, який чи не в кубі прям запускався. Був Jenkins Job Builder, який джоби створював кодом. І я не... Скоріше все було ще щось, бо ну, штука стара, і там дійсно вже стільки всього накручено навколо неї. А самі пайпи працює на Groovy? Ну так, да, і на Groovy можна було писати. Да, це... можна було писати ці плагінчики і ліби під це все. Ми на попередньому місці роботи з Jenkins використовувалися, можна сказати, не за призначенням. У мене та ще деяких департаментів це було, ну, по суті, Jenkins не стільки для збірки чи чогось, чи, а це крон або веб-інтерфейс, де можливо було зробити джобу, яку кнопку хтось нажимає, воно щось там робить. Інші департаменти використовували, як можна сказати, крон з веб-інтерфейсом. Але я вам скажу, що це Jenkins в цьому плані не той інструмент, тому що якщо йому, як в кроні сказано, там запускатися в 2 години ночі, а у нього нема вільного раннера, він запуститься тоді, коли раннер звільниться. Для того потім вже ми зрозуміли, ну точніше, ті люди, які це використовували, у них дуже було дуже багато регламентних робот, і вони використовували вони знайшли для себе Rundeck, є такий схожий на Jenkins веб-інтерфейс, зручний саме для таких речей. О, Rundeck я теж пам'ятаю. Просто особливість системи це було в тому, що зручна вебморда з аутентифікацією по LDAP. У нас там LDAP такий дурний був на базі SAN. І не всі так вміли інтегруватись з ним. Так, а раннери ж можна було все одно скейлити. Ну, це таке питання. Бо в мене також були типу статично задеплоєні раннери, і ми їх скейлили руками. Ми намагалися робити, але дивіться, якщо у нас є окремий департамент, можна так сказати, і Jenkins є спільний, мастер спільний для всіх. Ось цього конкретного окремого департаменту, допустимо, є декілька хостів, і у них де дуже багато джобів, і там, наприклад, у кожного по 50 раннерів, і в всі інші, кому не потрібно використовувати саме ці раннери, мають у собі в веб-інтерфейсі дуже великий перелік всіх раннерів. Це було незручно. Ну це в Jenkins просто проблема, те, що він задумувався як один сервіс. А от тут згадували і MyBloody Jenkins, я його юзав на одному з проєктів. І там прикольно те, що ти можеш під кожен департамент піднімати свій Jenkins в кубі, і він тобі буде спавнити, типу, твої раннери. І таким чином ти просто розподіляєш кожному по своєму CI. А Юра, можеш привести приклад, що там за джоби такі були, що їх не можна було в GitHub Actions перекинути? Бо раніше GitHub Actions, може, був просто не такий мачурний, як зараз, бо зараз я не бачу різниці між GitHub Actions, бо він так само може запускати ті баш-скрипти. Так, все раз. Можна було перекинути. Тут питання в доступах і політиках, що одна з мотивацій щодо переїзду Jenkins було те, що він не секюрний. Це не тільки про плагіни, бо насправді, да, там, якщо зайти в цей адвайзері, там завжди купа якихось CVE в тих плагінах. Але ще про те, що якщо в тебе є отака централізована платформа, то так чи інакше вона має доступ до всіх енвайрементів, які є в тебе в компанії. Ну і тут, знаєш, та от пляска між security versus usability. Та, звичайно, ти можеш підняти по Jenkins в кожному енвайременті, але ти потім задовбешся ходити, там, я не знаю, дергати якусь джобу в Staging Jenkins, там іншу джобу в Dev Jenkins, третю джобу в Production Jenkins, якось зв'язувати промоушен між environment і так далі. І виходить, що в тебе є такий один, ну це як вікно всюди, ну і ясно, що security це не дуже подобалось. Ну а тим більше, що якщо це тулза, яка має такі привілеї,
вона фактично пулить код. Да, і там, а що в тому коді, там теж до цього. Ну, не, понятно, що можна це все моніторити, але все одно. І це був один з концернів. І, відповідно, там якраз все вперлося от ці от політики, бо одна з ідей цього розділення на CI було те, що CI крутиться в повністю ізольованому інвайрменті. Ну і відповідно, навіть якщо там щось, я не знаю, хтось проламає все напроч, вони нікуди, ну вони будуть. Тобто вони як скомпромайзять тільки один аккаунт. І, відповідно, не зможуть звідти там ніяк дістатись до, ну, до продакшену. А оцією точкою, як це такий exchange point між CI/CD слугував в артефакторі, який прилітали те, що CI-ка збілдила, і відповідно CD ці івенти ловила і запускалася. От, відповідно, назад до того питання. Та, звичайно, можна в GitHub Actions ранити bash, та я думаю, всюди можна ранити bash. Просто більше от якраз про оцю організацію, бо, ну, бо якщо інакше, то а яка різниця тоді, на що тоді переїжджати в GitHub Actions? Ну, він гарно інтегрується з GitHub, як приклад, і пайплайн, да. по приколі. Я не знаю, свої мінуси, тому що він падає. GitHub Actions в той же самий час. Дженкінс не падає. Тоже. Ні, розумію. Може сам мінтейнити, як то кажуть. Ну, до речі, з Дженкінсом можна вже джоби на Ямлі писати, ну давно вже. Да, сорі, Віктор. Я хотів розповісти про що робили Дженкінсом, що він важко було мігрувати. Була штука, ну як казали, лоад-тести на Дженкінсі. І ці лоад-тести, деякі з них були так звані endurance-тести. І вони там ганялися 12 годин добу. І Дженкінсу, в принципі, пофігу було, скільки джоби йде. А от менеджер CI-ів, які готові були брати джобу, яка буде ганятись, ганяти добу, ну, декілька років тому не було. І от одна з таких причин. І довелося з Дженкінса це перепіляти на Event Bridge амазонівський. Де там можна там дуже довго це все тягати туди-сюди. А так, в принципі, з Дженкінсу, ну, купа народу мігрує на всякі менеджери Circle CI, GitLab CI, які хостять. Правда, що цікаво, на коди коміт жодного разу не бачив таких проєктів, де б там якийсь стартап казав би, хочемо на этот код коміт амазонівський. Так код коміт, це ж, здається, просто репозиторія. Ну, в тебе ж там є зв'язка. Код коміт, ну, і код цей білд, код деплой, код пайплайн. Да, да. І от на цю зв'язку ніхто не хоче. Ну, принаймні, ну, навіть не чув. Скажу тобі чесно, я працював зі зв'язкою код пайплайн, код білд, і да, була зв'язка код білд, код пайплайн, була зв'язка лише код деплой. Причому це, ну, причому я одразу скажу, що код деплой з мого власного досвіду це жахіття, тому що воно написано на Ruby і за якоїсь причини вони досі не пофіксили проблему з memory leak-ом, без жартів. Там вони періодично кажуть, що вони закривають цей іщу, але я постійно стикаюся з тим, що код деплой робить величезний memory consumption, а ніфіга не вивільняє. Якось так. Але це було пов'язано з тим, що там були PHP-шні проекти, які крутилися в віртуалках, і це треба було якось мейнтейнити, і ми вирішили використовувати код деплой тоді. А з CodeBuild'ом і CodePipeline, це, здається, був один з моїх перших проєктів, який деплоївся в ECS, і на той час, як GitHub Actions, вони, здається, не були так розкручені, а підіймати окремо Jenkins, коли вся інфраструктура, коли все було AWS Native, я не бачив резону. У нас одна тіма. Сорі, я трошки вставочку до CodeBuild. У нас одна тіма була типу мачурна, і вони вирішили юзати код деплой. Поюзали, а потім сказали: ні, ми краще до вас на Jenkins переїдемо. Ну, правильно зробили. Я ж кажу, код деплой, ну, за моїм власним... Блін, ну, навіть на цьому проєкті, який, ну, один з тих PHP-шних проєктів, щоправда, він закінчився, там, в результаті мені вдалося вмовити переліп взагалі і зробити міграцію на використання контейнерів за віртуальних машин і просто використовувати ECS для хостінга. І там, якби, взагалі код деплой не потрібен ніяк.
Я колись CodeDeploy був крутив якраз для оцих от кастомних, ну як крутив, пробував його юзати для цих кастомних автоматизацій, про які я говорив, бо в мене була така ідея, що окей, якщо ми не хочемо давати CI/CD доступ в багато акаунтів, то давайте буде от для такої, як ну, Grant Work в акаунті, буде окремо в ньому CodeDeploy, який менеджер, який ну, просто там існує, який буде дергати там якісь централізовані конфігурації. От, але щось покрутив-покрутив, і ну, нікуди це не переросло, ну, ніякий проєкт це не переросло. От, але в мене товариш працював в стартапчику, і в них там теж якраз був цей CI/CD AWS stack, і він на нього, ну, він досить на нього матюкався, я вже деталі не пам'ятаю, бо це давненько ми з ним про це спілкувались, ну, і давненько він там працював. Але, да, мені здається, що насправді в них оце от CI/CD в Амазоні існує. Про себе воно там є. І типу, just exist. Так, just exist. Типу, треба зробити якийсь, ну, бо як же ж так без CI/CD? Ну, ось років 5 назад я його юзав на проєкті, в продакшені юзали, але плювалися, бо воно не flexible. Воно інші CI/CD провайдери і так далі, вони там поробили нормальні фічі і так далі, а там нічого не змінювалося роками. Ну, і його реально можна юзати, коли щось суперпросте. А коли щось більш складніше, то починається якийсь жах. Ну і нічого з тим зробити неможливо. Де там ті ж Jenkins і інші провайдери, там куча всього є, куча всього підтримується, а в цьому амазонівському CodeDeploy і CodePipeline там інтеграції мало. Тільки з амазонівськими сервісами. Не те, що Jenkins, там можна взяти Groovy, створити там класи, написати тести до цього всього, зробити inheritance між цими класами, прям ляпота. Ну так можна ж, якщо захочеш, правильно? Це хоча б можливо. До речі, нещодавно фразу почув. Прості речі повинні бути простими, а складні речі повинні бути можливими. І оце, до речі, коли я останній раз працював з Дженкінсом, прям була квінтесенція цього. Тобто ти береш декларатив пайплайн, описуєш її досить просто, а коли тобі треба, ти туди вкарячуєш кусок scripted, і воно, коротше, інклюдить тобі ліби і всі хелпери, які тобі потрібні. Тобто я, як один DevOps на проєкті, напиляв там лібок, ці лібки підключали інші девелопери, і собі в декларативному майже виді фігачили пайплайни. І було досить просто. А на рахунок того, що робив Jenkins, починаючи від того, що він деплоїв в ECS, і закінчуючи тим, що він збирав прошивки для TV-боксів. Проблем Дженкінса – це його підтримка. От я там за останні рочки в 5, мабуть, з десяток стартапчиків різноманітних мігранув з Дженкінса, і це або GitLab, або CircleCI. І всіх була проблема з тим, що Jenkins вимагав постійно якусь підтримку. Тобто в них не було своїх девопсів, був там десяток два розробників, які там піляють. І якщо це Jenkins, то він там декілька разів на рік щось там в нього постійно ламалося, і потрібно було комусь приходити і щось там фіксати. Плюс оновлення, плюс там ці пайпи. Хтось там нажав кнопку оновити всі плагіни, ну там все там взагалі рачки встало. Ну і плюс регулярно їх ламали, якщо воно ще в інтернет стирчало. Ну і відповідно, от через ці всі проблеми вони всі радісно казали: о, добре, нам влаштовує там будь-який менеджер CI/CD, давай туди. Ну і в принципі єдине, за чим народ сумував, це за Groovy, де можна дійсно там понаписати, девелопери люблять. Але, в принципі, ну, той самий CircleCI дозволяє там вже собі там понаписати, реюзати, там параметризовані білди, джови, пішки між ними. Тобто там теж можна так нормально собі по ногах постріляти, по руках попиляти. Ну і, в принципі, воно само по собі не падає. Принаймні, останній рік. Мені, до речі, здається, що вже у всіх таких, ну, навіть умовно менеджд CI/CD, ну, окрім амазонівських, of course, можна робити якусь більш, ну таку більш, скажімо так, більш складну логіку, ніж гавнокод на баші. Наприклад, той самий GitHub Actions, він ж дозволяє писати свої екшени,
І, ну, і взагалі модна молодіжна замість Groovy TypeScript. І плюс в них є, вони дозволяють писати так звані Docker Actions, тобто можна написати action на будь-якій мові, запхати це в імідж і запускати цей імідж. Ну і відповідно це виходить, ну, щось типу от як цих HashRadlib в Jenkins. І я пам'ятаю, що у нас там ребята писали прям свої екшени. Знову ж таки, бо брати рандомні екшени з пабліку Security не Video, і вони на Kotlin писали свої екшени. Мені здавалося, що GitHub Actions там було лише на TypeScript або JavaScript можна писати. Нативно так, але ти можеш писати на будь-якій мові, яка влазить в Docker Image. Тобто ти можеш... А, все, я зрозумів. Да, в них є, як, типа, воно здається таке називається, як Docker Action чи щось таке, що ти можеш на будь-якій мові написати, аби в тебе був робочий імідж, і потім, коли ти викликаєш цей екшен, тебе, ну, фактично пулиться цей імідж і запускається. Так, це оверхед, але, ну, типу, знаєш, якщо вся команда знає Kotlin і не знає TypeScript, то, ну, най буде. Ну, так. Слухай, ну, який оверхед? Ну, вон, CircleCI весь на докерах зроблений. Приблизно все в докері. Ну, і все нормально працює. Так який тоді плюс юзати CircleCI, якщо можна зробити на тому ж GitHub Action або на будь-чому, що може запускати докер? Зручно. Ну, мене вкурвив CircleCI через те, що я не міг канцельнути джобу з пайплайну. Щоб канцельнути джобу з пайплайну, коли спрацював якийсь кондішн, я повинен курлом достукатись на ендпоінт CircleCI, щоб його канцельнути. Ну, це трохи всрато виглядає, як на мене, з CI, яка вже існує досить довго. А що ти маєш на увазі? А як ти хочеш, щоб джоба канцелювалася? Ну, дергати API-ку чи кнопку на UI? Ні, я хочу, щоб вона канцелювалась методом, який я можу задефайнити в пайплайні. Ну, ти робиш exit 0 і все. Там трохи не так було. Це ти про аборт Дженкінса? Це я про аборт CircleCI. Мені не можна було робити exit 0. Я, якщо чесно, не прямо питаю, але питання було не в exit 0. Мені потрібно було саме канцельнути джобу, щоб вона була не... Ну, якщо я зроблю exit 0, вона буде failed. А мені не можна було failed. Я хотів саме її канцельнути зсередини. І от мені доводилось стукатись на endpoint CircleCI, на саме ID-шник цієї джоби. Whatever. Мені зараз от я слухаю і... Всі порівнюють менеджер CI-ки і Jenkins self-hosted. Бо в мене був self-hosted GitLab, і там було не менш проблем. І адміни постійно казали, ой, як змігрувати, як проапгрейдитись це. Тобто, якщо вже порівнювати Jenkins, то давайте його порівняти з чимось self-hosted. І якщо порівнюємо нові CI-ки, то давайте порівнювати з новим Jenkins. Бо Jenkins під кінець, в нього були дуже гарні, як я казав вже, і declarative, і scripted пайплайни, і можна було на Groovy нафігачить. І до того ми юзали пайплайн DSL Builder, чи щось такий плагін, який тобі побудовував пайплайни в XML. І ми тестували Jenkins, і ми тестували плагіни, і ми промоутили Jenkins з DevEnv нашого, де ми тестували саме Jenkins, на prod. І деплоїли про Jenkins, і воно в нас чомусь було стабільно. І пінили плагіни, і все оце. У нас була проблема лише в тому, що ми залочили себе на версії 1.6, бо ми колись наймали аутсорсерів, які наполякали плагін, точніше не плагін, а функціональність до плагіну одного, і відкрили pull request в open source. І почали юзати цей форк, і на базі того форку побудували, ну, пайплайни. І потім так виявилось, що той PR не вмержили, і ми застрягли на версії Jenkins 1.6, бо там через залежності ми просто не могли його апгрейнути, бо в нас була вендорлок на цей форк. Ось, і потім якось ми просто змігрували з 1.6 на новий Jenkins, там, де оцей був Blue Ocean, чи як він там плагін називався, красивий, але не дуже робочий. Ну, і в нас також були ліпки, було тестування тих ліпок, було типу GitOps з реконсілом, і воно працювало. Потім проєкт скінчився. Так ти головне розкажи, наскільки мажорних релізів відставало від стейбла?
то всі кажуть, в мене все працює, ти таки питаєш, яка версія, а там п'ятирічної давнини. Ти маєш на увазі плагіни, ну, у нас майже latest була. Ну, тобто, у нас був останній мажорний реліз Jenkins. Ми інколи мінорні версії бампали. Але за цим всім потрібно просто слідкувати. Тобто, в тебе повинен бути... Про це і мова. Ну, так, так. Ну, так це з будь-якою з будь-яким self-hosted рішенням. Тобі потрібно буде за ним слідкувати, паритись з апдейтами, паритись з сумісністю всіх плагінів. І оце, що ти казав, нажав кнопочку «Оновити всі плагіни» та руки повідрубати і адмінам, які це дозволили, і девам, які... Ну, дева навпаки треба похвалити, бо він потестував лишній раз. Але це також, от це згадували, здається, configuration is code plugin. Ти в ньому в YAML-і описуєш твій state Jenkins'у, а потім хоч обкиляйся под з Jenkins'ом, він все одно буде підійматись і в тому стані, в якому ти його наконфігурував. Тобто, оце просто треба буде виділяти час на тестування нового снапшоту твоїх плагінів і версії твого Jenkins. Якщо мене зараз питають, чи типу підняв би я зараз щось на Jenkins, ну мабуть ні, бо є GitHub Action. І він буде спроможен робити ну, базові штуки, заради яких піднімає Jenkins. Але якщо погратись, і типу, ну, Jenkins дає тобі дуже багато флексибіліті в плані, що можна робити, а що не можна, в плані доступів і всього цього. От я якраз запитаю, бо ну, те, що ти сказав, що нащо піднімати Jenkins, бо є GitHub Actions, і в мене якраз питання вдогонку, бо з того, що я от зараз чув, основна, ну, те, що претензія, да, основна проблема, що Jenkins зазвичай люди селф-хостять, відповідно, потрібно їм займатися, потрібно якось там адмініть, мейнтейніть і так далі. А GitHub Actions це на себе бере GitHub. Але існує ж CloudBees, які надають таку саму надають managed Jenkins. І от у мене питання таке більш філософське, а чи хтось взагалі думав у той момент, що тю, так а може просто взяти Cloud Jenkins? Ну, ми не думали. І CloudBees, коли надавав оцю всю фігню, в них же ж там була прикольна фіча з, якось воно називалось, чи StageGee, чи Milestone. Коротше, в тебе кнопочка могла вискакувати в пайплайні на підтвердження того, що ти хочеш зробити. Ми це костилили, бо, типу, не хотіли купувати оцей CloudBees. Але... Ну, якщо вже переходити на хостед рішення, так, то, ну, знову ж таки, GitHub Action і self-hosted runners, які безкоштовні. І на що тоді CloudBees? Для простих пайплайнів, для простих workflow. Якщо потрібно щось розгалужене, ну, я навіть не знаю. Може, ти щось робиш не так, якщо тобі потрібно розгалужене, бо це от про підбір тули. Ти дивишся, що тобі потрібно, а на початку, якщо нового проєкту, тобі буде щось базове потрібно. І під все це підійде, ну, GitHub Actions 100%, ну, а там же є ще і GitLab, який також непоганий. І, ну, треба дивитися, що тобі треба. Наприклад, в GitHub Actions, от ми там розглядаємо, там кожен раз, як якась срака вилізає з CircleCI, ми такі, може ще кудись там ігранути. Потім ми дивимося, що GitHub Actions, він, наприклад, не вміє пакувати тобі пайплайни в бібліотеку. Та? Тобто ти не можеш зробити стандартизований однаковий пайплайн, який там всюди. Ти тільки можеш взяти темплейт, з якого Чому? Можна нові є reusable workflows. Ну от там питання в тому, що як ти їх версіонувати будеш. Тобто створити через новий пайплайн з reusable. Через шакоміту. Ти просто робиш... Десь кладеш в своєму репозиторії в організації workflow, який ти описуєш параметризований, і ти на цей workflow можеш референситись з ну, якоїсь іншої репи. І ти можеш референситись по ша-коміту. А якщо підкинеш renovate, він, здається, навіть вміє тобі піари створювати, якщо в тебе таліба оновилась. Ну, коротше, для порівняння, коли ти робиш собі репу з
версіонованими пайплайнами, так звані орби, ти йому тільки кажеш запустити оцей орб і з нього взяти оцю, цей степ, і він там сам все зробить. І ти це можеш нормально ще версіонувати, ці версії потім бампати між проектами. Оце, наприклад, дуже зручно. Так, це здається, друга частина цікава. Останній раз дивилися, не було, може з'явилося. Ну, воно, а друга частина – динамічна конфігурація, коли ти можеш в пайплайн всрати логіку якусь, і цей пайплайн фактично в тебе може там з відповідно цією логікою далі працювати. І таким чином ти можеш взяти в тебе один пайплайн, який має певні там вбудовану логіку, коли, що, як робити, і цим єдиним пайплайном підтримувати там декілька десятків внутрішніх репок, чи там що тобі потрібно. Тут це здається також GitHub Actions вміє, там є стартер пайплайн, з якого ти можеш тригерити інші пайплайни. Там є таке. Ти можеш навіть референситись на темплейти, причому можеш референситись як на локальні темплейти, так і на якийсь ремоут. Ні, ви не зрозуміли. Один той самий темплейт, тобто ти не референситься між ними різними, в тебе один той самий. Він має собі певну логіку. Наприклад, деплоїмо в прод, проганяємо додатковий rebuild контейнер, деплоїмо в непрод, щось інше робимо. І таким чином ти, в тебе один версіонований пайплайн, запакований як внутрішній орб, ти з нього викликаєш тільки єдину команду, і він вже, дивлячись на умови і оточення, вже сам себе там на ходу конфігурує. Тобто тобі не потрібно це все руцями кожен раз робити. Це все також доступно. Найближче це бібліотеки якраз в Jenkins, коли можна було написати фактично свою бібліотеку, яка буде тобі кастомною дією, і нормально версіонувати, тестити, і в тебе джоба складалася в того, що викликаємо main object і погнали. Ну, окей, може тоді не було, зараз воно є. Ну, або я думаю, що є, бо це принаймні те, що я читав в документації. А от що я не прочитав в документації CircleCI, це як шерити орби з репозиторіїв. Бо на той час, коли я читав, я бачив, що їх треба тільки паблішити в реєстрі, а от як юзати з приватних реп, я щось не дочитав, бо це був мій консьерн до CircleCI, бо я хотів, як в GitLab до того, робив, що була приватна репа, і я б звідти б свої пайплайни підтягував з референсом на якийсь шакоміту. Так навпаки, білдаєш і складаєш в реєстрі. Так, а я не хочу в реєстрі складати. В тому то й питання, що... Ну, тут вибачай. Ні, просто на що мені ще один степ, типу паблішити в реєстрі, якщо я можу напряму референситись в GitHub Action і в GitLab на якусь бранчу або таг в моєму приватному репозиторії з лібами. Мені не потрібно паблішитись в CircleCI реєстрі, враховуючи те, що в них там секрети потекли. Ну, досить нещодавно, і вони рекомендували поротейтити все, що в нас було. Ну, такий собі. Менеджер сервіс. Ну, вибач, а в кого не текуть? Ну, я розумію, ну, але... Ну, ламанули, заблокали, тобто вони миттєво все залокали, ну, буває. Ні, от, я ж кажу, що буває. Тільки ще перевірив, GitHub Actions не вміє динамічно генерувати workflow. Ну, і виконувати. Так, порівнюєш трохи інше, бо я знаю, що в CircleCI там є... стартовий workflow, який тобі дозволяє on the fly створювати динамічно пайплайн. Але тобі ж ніхто не заперечує, ну, не заважає зробити стартову пайплайну в GitHub Action, яка буде викликати параметризовані пайплайни, одну і ту саму пайплайну, один і той самий workflow, зважаючи на логіку, яку ти описав в своїй стартовій пайплайні. Мені прям цікаво, якщо чесно стало, то може я потикаю в своїй сендбокс репозиторії, поділюся, якщо хочу. Вибач, я все пропустив. Я розумію, про що ти кажеш, бо в CircleCI є оця
штука, коли ти динамічно можеш генерувати пайплайну. Вона прям в тебе буде, ну, специфічна під щось. Але це, типу, можна щось схоже зробити з GitHub Actions, коли ти просто будуєш параметризований workflow і викликаєш його з потрібними тобі параметрами. Тобто вказуєш, що це dev, а це не dev. І ось той workflow вже, який ти інклудиш, який ти референсиш, він виконується, зважаючи на твої параметри, які ти вказав. Просто зараз вже майже всі CI/CD системи, вони, ну, блін, перетягують функціонал один одного, і вже важко їх порівнювати, просто вони всі однакові. Просто кожна трошки opinionated і оперує різними термінами в себе. Там у когось орби, у когось екшени, ну і так далі. Не згоден. В них різна філософія просто. Ну, так. Ну, я тобто, маю, наприклад, opinionated. GitHub Actions та GitLab, вони трошки ближчі, але далеко не однакові. CircleCI чи цей, як він там, господи, Bamboo, ще більше відрізняється. І це поділля від Atlassian, там взагалі краса. Ну, то, мабуть, ближче до коду коміту, до коду білду. А, до речі, про це ще, ну, от якраз про конфігуряння на якійсь мові. Ну, типа, от про це от те, що говорю про переносимі, називаємо це екшенами, да? Є ж ще оцей новий модний молодіжний проєкт, називається Dagger, який Dagger.io, які якраз обіцяють оцю от переносимість, що ти, типа, пишеш не на баші, а пишеш там. Я таки до кінця, ну, я його не крутив, я до кінця не зрозумів, чи в них там прям якийсь свій DSL, чи ти там береш якусь мову. Але там якраз ідея в тому, що ти можеш зробити оце, от, типу, як описати на цьому дагері, що тобі треба зробити, і потім з будь-якої, ну, фактично з будь-якого ранера, де в тебе встановлений дагер, запускати одне й те саме. Тобто це ще такий, як крок над тим, щоб уніфікувати все. Ну, і, знову ж таки, теоретично, якщо в тебе це так налаштовано, то переїзд між, там, я не знаю, Дженкінсом, GitHub Action, CircleCI, там, що там ще там, GitLab і так далі, це просто заміна рантайму. Привіт, що я пропустив? Ну, всі вважають, що Дженкінс ок. Але бояться, бояться сказати. Так, стоп, а хто з вас збоченці, які бояться це сказати, але дійсно вважають, що Jenkins ок, ті сетапи Jenkins підтримують при тому? Саме сетапи. Я не боюсь сказати, і я підтримував, і все ще вважаю, що Jenkins ок, і, мабуть, стає навіть краще. А зараз підтримуєш це, по-перше, підтримував колись і підтримую зараз, ці дві різні речі, а по-друге, чим краще? Ну, з плином часу всі речі стають краще. Давай в конкретику. Ну, дивись, Jenkins я підтримував десь з 16 по 20 в різних, як правильно сказати, в різних сетапах. В нас просто був старий Jenkins, потім ми змігрували на новий Jenkins, і потім я ще крутив Jenkins в кубі, який можна було рухати. Ти крутив новішу версію чи Jenkins X? Ні, Jenkins X я не юзав, бо там не було UI-ки, і він був чисто під куб, я просто піднімав, який там був другий на той час. Ну, коротше, останній на той час Jenkins, latest, і сетапав на нього плагіни, і через configuration as code сетапав в кубі. Окей, тепер давай, чим він став кращим. Ну, це, типу, ти ж став кращим за роки. Ось і Jenkins так само. Ні, ну, це все, знаєш, абстрактна фігня, яку навіть на історичному факультеті собі не дозволяють, бо вона занадто філософська. Ну, типу, от і плинний час, з'являються в нас купа оцих CI-ок, які тобі не треба сапортити так сильно, і так сильно їх оунити, які гнучкіші, простіші. Не морочить так тобі голову за того боку. Стривай. Арговоркфлоус
який ще більш гнучкіший, ніж Jenkins, і ще більш можна робити збочень на self-hosted'і. І при тому Jenkins це ще змістовний, і типу якось встигає їх наздогнати. В чому? Якщо в тебе немає куба, і в тебе, значить, немає Argo Workflow чи Argo CD, чим ти будеш запускати? Тобі потрібно self-hosted рішення. Але от ми якраз це теж обговорювали про те, що ну так звучить, що кілер фіча всіх інших CI, які не Jenkins, ну які ми там згадували, це те, що вони те, що вони managed. Ну або як мінімум в них хоча б цей control plane managed. Бути managed, та. Ну, типу, GitLab ти можеш все одно у себе розгорнути в self-hosted. Але це буде такий дебелий крокодил. Во, і тоді питання. Ну, коротше, да, що тут більше про те, що треба порівнювати self-hosted, self-hosted і managed-managed, бо так-то існує managed Jenkins від CloudBees, але ну, в нас тут, в нашому зібранні немає людей, які його пробували. Може, там все ну, дуже погано. Ну, диви, а в CloudBees є проблема прайсингу, тобто воно ніфіга не дешеве. Другий момент, що якщо self-hosted, потрібно щось простеньке, є GoCD. Один бінар, пишеш собі ямліки і погнав там. Простий код деплой, воно там все це робить. Зібрати, протестити, розгорнути. Хочеш собі щось просунути, розвинене, ну, он self-hosted GitLab CI. Вперед, розважайся, теж хочеш. Воно складне в деплої, складне в мейтенансі, але воно і потужне. Ну, а якщо просте, ну, GitLab CI, чим тобі не... GoCD, сорі. Бо немає бінарника GitLab CI. Це не CI, це GitLab. GoCD, сорі. А, ну, може. Я його не дивився, але певен, є щось маленьке. А якщо тобі потрібно щось посередині, якщо GoCD не вистачає? Ну, багато насправді питань. А от тут повертаємося до того, що я починав казати, що якимось чином ми отут в нашій україномовній локації чомусь всі пролітаємо повз дрону. Ну, дрон вже не так цікаво, тому що вони, здається, вже повністю комерціалізувалися, але колись було цікаво. Конкурс CI, що там ще? Пінакер, якщо я не плутаю, також CI-на штука. І CI тулзів self-hosted, їх насправді до стобіс, але чомусь всі згадують тільки Jenkins, який такий популярний у індусів, і скажи мені, здебільшого з таких мощніших також носяться з GitLab CI, який можна прикрутити до Jira або ще чогось такого. Тобто ми все одно підв'язуємося на корпорат корпоративний. Ти бачив Spinnaker? Я навіть не певен, що я не плутаю CI-ка, він же CD-шка. Так що він CD-шка, по-перше, і там щось страшне. Але я розумію, до чого ти клониш. І от на той період, коли ми там умовно мігрували з одного Jenkins на інший, ну краще не було. І коли я ставив My Bloody Jenkins в Kubernetes, також були, типу, як же воно називало? Там, мабуть, конкурси називалось, чи щось таке. Ну, воно було на початку. І, типу, краще юзати щось стабільне, ну, якщо так можна казати про Jenkins, чи принаймні протестоване, і де все запінене, чим якусь нову тулу, яка, можливо, буде падати. Ага, скажи, то тим чувакам, які принесли в Kernel Rust, який завівся. Ну, типу, балансувати все одно треба. Типу, стабільність, це, знаєш, ну він дуже вважаю добрим продуктом для десктопів, але якщо вдаватися в деталі, то цей катафалк тягне досі за собою запчастини, який, якщо не з 95-ї, то точно з 98-ї. Дивись, якщо тобі не підходить по критеріям, по бізнес-критеріям якимось Jenkins, не юзай Jenkins. Розумієш? А ми, інженери, для того, щоб обирати правильну тулу під конкретні задачі. Якщо не підходить Jenkins, не юзаємо. Якщо підходить краще GitLab, юзаємо GitLab. Ось і все. А я тебе зараз не туди намагаюся. І кожного року міняємо. От чомусь в нас оці, от, знаєш, крайні випадки, от те, що от завжди поперед за все на столі, і чомусь ми не дивимося на все інше плато. От як так? А хто скаже, от щось більш-менш таке посередині, не таке от лайно мамонта, як Jenkins, стабільне чи не стабільне? Та хто ж каже, що це... не дивимося? Всі дивляться, всі щось тикають, можливо, там самі. Але потім так щось виходить, що
один чувак потикав, задеплоїв, а воно здохло через півроку. І тоді ти хер на ту фігню знайдеш саппорт. А Jenkins, ну, він досить поширений. І Argo зараз також вже досить поширений. І GitLab вже досить поширений. І от краще, ну, ці тули ставити, ніж деплоїти собі Spinnaker, думаючи, що ти, коротше, Netflix. Ні, Spinnaker то срака, якщо ти не Netflix, дійсно. Це ж, скоріше, такий собі фреймворк, на якому можна побудувати вже якийсь Flow чи CI. В нас Spinnaker дуже дивно завівся. Його поставила собі в namespace одна тіма, потестила трохи, потім інша так само зробила, а потім він зламався. І хто повинен це саппортити? Інфра. Отак от він у нас і завівся. Так ви з ними познайомились, так? Ну, десь так. А тепер не знаємо, куди його притулити. Можу підказати контакт однієї харківської контори, де Сітіло дуже його любить. Може ви з ними домовитесь? Тоді та тіма, яка зараз його саппортить, не зможе на демках показувати, як промоутити білди між енвайрментами. Ну, бляха, тут або шашечки, або їхати, нехай обирає. А це там щось велике складне? Ну, я думав, що не складне, а ось виходить, що мабуть складне. Я зараз туди не дивлюсь, але якось пішов на демо до тієї тіми. І вони такі, гей, ми зараз кнопку прикрутили, щоб промоутити між енвами. Я такий, ого, прикольно. Ну, я, мабуть, розумію. Може, там, що просто, скажи мені, може вони просто собі скіл презентаційний качають, а не розробку. Може. Ну, я дивився DSL, і там, ну, коротше, я б не хотів те писати. Бо якщо тобі потрібно просто зробити просту пайплайну, то краще, блін, вже GitLab чи GitHub Actions, чим на чому там воно написано. Я навіть не знаю. Що саме? Пайплайни в Spinnaker. Я знаю, що в TeamCity там Kotlin, Groovy, але якщо тобі build, test, deploy, то краще вже GitHub Actions, я вважаю, ніж і кастомні екшени, ніж писати самому все це на Kotlin. Швидкий гуглінг в документації Spinnaker не показав, але щось мені підказує, що там Java або щось GVM-based. Приблизно все може бути GVM-based. Ні, ну в сенсі, що щось класичне, типу там Java, може Kotlin, такого плану. Пайплайни на GVM-based. Ну на Groovy ж пишуть. Ні, ну Groovy, бляха, це не задача, блін, GVM-based Groovy чи не дуже. Якби його так загорнути, щоб не погоджуватися. У мене ще таке питання про Jenkins. Пам'ятаю, багато років тому в однієї IT-компанії, яка зараз заборонена в Україні, була конфа, де типу дві людини як сперечалися про щось. І от я пам'ятаю, там Денис Васильєв з Вовою Цапом сперечались про те, про воно так ще було якось тупа така тема, типу Jenkins versus GitOps. А, я так пам'ятаю, от, про що ти. Да. Так от, хто будував GitOps на Jenkins? Я. В мене був GitOps. У мене також були консьорни до Вови, здається. Ну, коротше, до тих, хто проти Дженкінса був. Бо GitOps — це, типу, коли в тебе щось лежить в Git, і воно оплається в інфраструктуру. От ми це робили Дженкінсом. GitOps-оператор — це додається реконсіл. Ну, коротше, додаєш періодичний чек, і в тебе з'являється реконсіл. В тому плані, що ти запускаєш пайплайну, тригериш пайплайну на Дженкінсі періодично, і якщо вона в тебе ідемпотентна, то отримуєш собі GitOps оператор на базі Дженкінса. Ніяких проблем. А Jenkins.x страхується? Я не можу сказати про Jenkins.x, і там, мабуть, ну, там, по-перше, мова йшла про звичайний Jenkins. І там були поінти, те, що він старий, зараз все типу Argo CD і все таке. Але насправді, ну, в нас та яка була пайплайн? Ще до Argo CD. Що? Та наче той батл був ще до Argo CD.
Ні-ні, там був вже Argo, він не так нещодавно був, там і Flux був, і Argo CD вже був, тобто батл був валідний. Просто як в нас було на Дженкінсі... Чувак, я просто пам'ятаю, що там Володя ще Мокшанською розмовляв, а він не те, щоб зовсім вчора почав, навіть не у 22-му. Так підтверджую, що... щось стареньке-стареньке. Ні, ну, мені здається, що в кращому випадку там 19-те, але, скоріш за все, ну, мені б так здається, принаймні, що навіть раніше. Ну, таке, це, типу, скорше офтопік. Може, ти плутаєш той батл? Ну, я його, він, мабуть, після ковіду вже був, чи щось таке. Чувак, так що... це, бляха, легендарний відос, там, де дядя, у тебя неправильний девопс какой-то. Ну, камон, його неможливо переплутати. Ну, мені здається, це було до ковіду, бо... але не дуже сильно до ковіду, бо я точно пам'ятаю, що я вже в Німеччині жив. Ну, хезе, не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що Flux, чи Tekton, чи оця вся фігня точно вже були. Так вони старі, слухай. Ну, так чого тоді? Ну, коротше. Ні, я просто щодо ковіду, бо ти знаєш, це як такий... дедукція ячеїк пам'яті, в сенсі, що я пам'ятаю, що це було, ну, як in-person конфа, тобто там, ну, були люди, була зала, там сиділи на стільчиках, всі такі, ну, скоріш за все, це було до ковіду, але при цьому я вже був в Німеччині, тобто це десь друга половина 19-го, перші місяці 20-го року, десь отам от це було. Ну, але та й таке, менше з тим. Окей, тоді в мене ще таке питання в зал є. От уявіть ситуацію, от ви приходите в стартапчик, і там ще ніфіга нема. Ніфіга нема CICD, я не знаю, там чуваки замість пушать по FTP, пушають Docker image одразу кудись на... неважливо. Що ви візьмете в якості CICD платформи? Або там декілька тулзів, або... що б ви вибрали? Отак, в повністю Greenfield проєкт. GitHub Actions або GitLab CI, з тої точки зору, що поки в них ніхера нема, то на перших порах це буде дешевше, ніж розгортати свою крокозябру з Дженкінсом або чимось ще селф-хостедом. Принаймні, якщо в них реально ще ніфіга нема. А потім вже дивитися за тим, як воно розвивається, які є потреби. Я брав би GitLab CI, бо це комбайн, який одразу може тобі і в security, і в demo environment, і з preview environment воно вміє, так і сяк. Ну і в принципі в них такий, як то кажуть, reasonable pricing. Тобто в принципі за розумні гроші це все можна крутити. Так, два поінти в GitLab, один поінт в GitHub. Які я ще ідеї? Я би також взяв GitHub Action, бо ну, GitLab це... багатько, мені здається, функціоналу для стартапчика. Так, 2-2. Як для провіженої інфраструктури, допустимо, скоріш за все, GitLab. Було би круто, якщо можна... Ну, GitHub Actions я насправді ще не працював. Так що, що без GitLab? Ні, ну це вже пішли, скажи мені, мульки про те, що вони вже не тільки почали, і вони такий вже набивається інфра-ес-код. Тобто щось на столі вже є, крім того, що вони тільки почали, знаєш? Типу, ну, наскільки Юра, я зрозумів, Юра питався. Ні-ні-ні, давайте так. Greenfield Pre. Давайте дублчекнемо умови, так. Так, да, умови. Значить, я не знаю, два чувака в гаражі щось написали, якийсь софт, і шукають людину, яка їм порадить тулзу, щоб цей софт доставить кудись впрод. Тобто, взагалі нічого не впрод. А чим вони білдають? А як вони це білдають? Ну, давай все ж таки реалістично. Ну, давай скажи, давай припустимо, що вони роблять... ну, припустимо, що вони в клауді, да? Не знаю, будь-які, які вам подобаються. Ого. І припустимо, що... ну, що вони просто роблять докер... Три білд... клауді, чи в просто клауді-клауді? Так, ще раз, який був перший? В топ-3 клауді чи просто клауді-клауді? Давай візьмемо топ-3. Давай візьмемо топ-3. Давай топ-3 візьмемо. Окей. От, давай візьмемо один з топ-3 клаудів. Чуваки просто роблять, не знаю, докер-білд локально, і в докер, там в докер GTC є якась команда, щоб пушнути імідж на хост, ні? Да?
там Docker клон чи щось таке. Docker push. Ні, push це в реєстрі, а там можна було між машинками кидати. Коротше, неважливо. Чоловіки SSH-ся на машину в клауді, роблять git pull, docker build, docker run. Справді, зайшовши на тип 3 клауд, ти розв'язуєш руки фанатам Дженкінса, тому що це лайно дуже добре розгортається і бігає агентами в ECS або іншому подібному сервісу. Я не пам'ятаю точно, як воно називається у GoCloud, але точно у всіх трьох є. Якщо... Це дуже цікавий поінт, тому що у нас тепер всі рівноправні. GitHub Actions може також в будь-якому клауді бігати на self-hosted ранах, тут без проблем. Хлопці, якщо... цікавіший момент, що два пацани з гаражу, вони, скоріш, будуть стартувати з чимось по типу Heroku або аналогу, бо там не потрібно думати ні про які ECS, ні про які інстанси. Кажеш, отут в мене репка, отут дай стільки ресурсів, і погнали. Давай припустимо, що їм кредитів насипали, я не знаю. Ну окей, добре, а в ко... давайте так, бо ми зараз так будемо ці от, коротше, умови експерименту шатати. Вже поставлено, що тим двом малим якогось бісу відсипали для роботи аккаунт в одному з трьох, з топ-3 клаудів. Так що в Heroku більше не бавимося, скажімо, ні, відходимо від того, що вони в великому клауді. GitLab CI. Дивись, насправді можна просто пушити новий Docker файл в якусь репу. Тобі Docker Hub буде білдити імідж, наприклад, з тегом latest. І є туловіна, я не пам'ятаю, то лі контейнер, то лі щось таке, який постійно стягує останню версію тегу тобі на машину. Тобто можна підняти EC2 з докером, втулити туди, запустити контейнер, і він тобі буде вочити за останнім імеджем і буде деплоїти. Але це бекенд. Мабуть, буде якийсь фронтендик, який можна складати на S3 і віддавати через CDN. Я б насправді пішов би також з GitHub Action, бо ти підіймаєш на одній EC2-шки runner для GitHub Action, і в тебе вже... Типу, хочеш в докері run пайплайни, хочеш пиши пайплайни, і це буде потребувати найменш мейнтенансу, мені здається, ніж той же GitLab, який треба буде оновлювати. Хто сказав, це може що бути self-hosted GitLab? Це може бути не self-hosted GitLab, а, скажи мені, просто халявний GitLab, так само, як і халявний GitHub Actions. Я б так сказав, що managed GitLab мені менше сподобався за функціоналом, ніж безкоштовний GitHub. І в GitLab був якийсь всратий менеджмент ресурсів для репозиторіїв. Розшифруй, що це таке? Не ресурсів, а доступів. Ну це на self-hosted було версії. Я ж не знаю. Ну, мені GitLab персонально не подобається інтерфейсом. Вони з Гіта зробили звездоліт. Мені, чи як, зореліт. Мені це не дуже до вподоби. І скрізь розтикали пунктів меню, які не можна просто відключити. Ти завжди потрапляєш на сторінку, яка каже «Купи преміум». І мене це вкурвлює так само, як і артефакти. Так, ти з преміумом, коли ти ж не бачиш цих проблем. Воно нормально, все файно працює, інтегровано, з саппортом. 500 пунктів меню там все одно є, які тобі просто не потрібні, бо, допустим, щось робиться взагалі напряму в клауді. Там Terraform чи чимось, не гітлабівським, скажімо так, а цей пункт з меню прибрати неможливо. Я якось намагаюся викручуватись закладками. Так, в цьому якраз ідея, що якщо це маленький стартап з Грінфілдом, то не потрібно тягнути купу сторонніх інструментів, в тебе є one-stop-shop, де ти в одному місці можеш вирішити на прийнятному для маленького стартапу рівні приблизно будь-яке питання стосовно CI, CD, там, верифікації коду, деплою, коду, менеджменту. І воно єдиний саппорт, який, якщо щось не так піде, буде відповідати на тупі питання і буде це все між собою інтегрувати. І це все за дуже невеликі гроші. Тобто це дешевше, ніж навіть сеньор український. Насправді,
Я знаю один маленький стартап, який отримав грант, і вони пішли в Ажур, і в них все на Ажур. І, мабуть, тут питання, хто тобі відсипав кредитів, і з ким домовився умовний CTO того стартапу. Бо, можливо, це буде важливіший як фідбек від нього, що, типу, ми працюємо з Ажур DevOps, ніж який DevOps прийде і скаже, а нафіга ви вибрали оце, давайте на Jenkins розгортати. Ну, то, скоріше, це... DevOps доведеться аргументувати, чому за щось там потрібно сплачувати. І далі, якщо DevOps хоче з цим просто добатись, він каже, та я все зроблю, і просто половину часу з цим всім грається. Той, хто з цим гратися не хоче, той скаже, дивіться, всього-навсього там 50 баксів на місяць, і все буде зроблено вам класно, а я там буду чимось більш корисним займатися. Ну, тут і питання, яка людина прийде. А може прийде та, яка в Ажур DevOps шарить, і вона ще буде менше довбатись, ніж та, яка пропонувала 50 баксів на місяць. Ну, в Ажурі, якщо я не помиляюсь, вони там чи не на перший рік, вони дають багато кредитів. Я думаю, вони із-за того в Ажури пішли. Тому що йдуть в Ажур, а потім через рік чи через два становиться все дорого, і з Ажура уходять. То як домовилися, всі дають. Ну як, коли гроші були дешеві, всі давали. І Amazon давали, і Ажур, і Google. А як гроші дорожчі стали, то всі прикрутили. Хоча Google от зараз знову почав роздавати. Мені Amazon просто під лендінг-пейдж дав 30к кредитів на 2 роки. Круто. Тобто навіть особливо там щось домовлятися, вони такі, типу, планяться. Ну я планився, скопіпастив з хедера, типа звіздоліт, який хочемо побудувати, дав лінку, де був просто лендос, і вони щось там через день такі, опа, approved, 30к вам нараховано. Зараз Google так роздає під AI-стартапчики чи блокчейн-стартапчики. Тобто, якщо в кого є якась там ідея, як зробити новий OpenAI, пишіть Google, і вони такі, типу, давайте, хлопці, до нас. Окей, а зі стартапами розібрались. Ну, з того, що я почув, це юзати те, що дає клауд, якщо в клауді, а так, в принципі, у GitLab більше пунктів виходить в такому opinionated опитуванні. А якщо поставити питання, якщо от в конторі вже, да, там, ну, нехай є той самий Jenkins, і, я не знаю, там, він вам не подобається, ну, там, чи вам, чи комусь, куди б ви мігрували? Ну, або хоча б, які б були консідерейшени, куди мігрувати? Питання, що конторі потрібно і якого вона розміру. Тобто, якщо в них все дуже простеньке, один моноліт, який там всі там пишуть, все зашибісь, то ну, те, що дає клауд, наприклад, і нехай воно і працює само собі. Якщо в контори купа там загонів стосовно там безпеки, інтеграції, всього іншого, то можливо розглянути GitLab CI, бо вони там мають, в принципі, досить просунуті інтеграції. Ну, або дивитись на зв'язку GitHub Actions та якогось там Snyk'а, або якісь там ще наворотик лепити. Ну, і питання того, скільки в них репок. Тобто, наприклад, якщо там 50, 100, 200 активних репок, то, мабуть, вже потрібно думати про те, що є стосовно керування цими пайплайнами. Чи можна їх там з темплейтів робити, який self-сервіс можна робити для розробників, що можна контролювати, чого не можна. Оці всі речі разом, це здебільшого, яка вартість мейнтененсу з врахуванням необхідних фіч. От так. Fair enough. Ну, принаймні, я от ми розглядали нещодавно, чи не закласти нам на наступний рік міграцію на інший CI. От ми сіли, порахували, подумали і прийшли до висновку, що змісту мігрувати нема, але ми порівняли фічі, хто що може. І головне питання навіть не сама вартість цього CI, а вартість його мейнтененсу, і те, які можливості селф-сервісу він дає для розробників. Тобто, щоб знову ж таки розвантажити платформ чи інфраструктур тіму. Окей. А чи є в когось ще щось по Дженкінсу додати? Бо я вже навіть не знаю, ми так... Ну, в мене, я вже навіть не знаю, про що про нього говорити.
Я можу просто вкинути, що у нас Jenkins.x, і він боляче робить місцями. Там, о, розкажи, розкажи, і... бо ти перша людина, яку я зустрів, хто, ну, хто має Jenkins.x. Та, Jenkins.x – це 50 на 50, я б сказав. Це Jenkins без UI, і це, в принципі, добре. Бо все зав'язується на Helm-релізи, допустимо. Ну, на Scuba. Все зав'язується на Helm, Helm-файл, чи якісь такі гітопсні штуки. Десь щось, ти маєш якусь конфігурацію, десь шматочок воно догенеровує. І в результаті вочить репи. Тобто потім є репа, яка менеджить певні залежності, ти там прописуєш версії своїх компонентів, які хочеш. І, в принципі, воно теоретично звучить непогано, запускає свої воркери, коли треба, коли бачиш, що щось є, джоба крутиться, щось деплоїться. Звучить, в принципі, непогано, тільки те, що воно реагує раз в 15 хвилин. Чи доволі повільно, скажімо так, працює, іноді не замічає, що щось підтягнулось, і треба поправляти, ще раз тригерити якимось комітом, щоб воно перерахувало, побачило, що десь щось помінялося, знову передеплоїло. Це трішки геморно, я хочу цього позбутися, і було б добре на GitLab чи GitHub звалити. Ну, я про GitHub Actions чи GitLab CI/CD. Скоріше за все, GitLab CI/CD буде, бо вже є, скажімо так, куплений. Це такі трішки рудиментарні компоненти. Їх треба позбуватися, але, як завжди, бізнесу треба інші речі, вони більше в пріоритеті, ніж це все, і ніколи не знаю, коли це трапиться. Насправді. Ось така коротенька історія Jenkins.x. Мейнтейнити його, це ж, чи навіть користуватись ним, може бути трішки челендж. Вся команда знає, що треба, якщо не спрацював за перші 15 хвилин, там не підтягнув зміни, треба пустий коміт запушити, чи ще щось зробити, чи в рідмі пробіл додати в кінці. Таке собі. Не рекомендую. Ясненько. Щось, да, щось в них не вийшло. Бо я пам'ятаю, якось намагались, типу, хайп наганяти навколо Jenkins.x, що, типу, о, там, Kubernetes Native, всі діла, але ніхто не купився, ну, і з твоїх слів, і не треба було. Ну, але так, це Kubernetes Native, джоба запускається, реконсайлиться, і потім ти жалієш, що так сталося. Дебажити доволі незручно, але в нас там купа компонентів, купа реп, воно підтягує, купа всього білдить, може це від скейлу залежить теж, тож не можу сказати. Але якщо хтось би починав проект з нуля, я б не рекомендував зовсім туди сунутись, бо це буде боляче в перспективі. В мене є питання, може вже обговорювали, я тільки приєднався. У Jenkins є ці killer feature з кнопкою, да, там релізити, там щось робити. А у всіх цих гітлабах, серклах, воно ж все event-based, там trigger-based, push-based. Що... І, типа, є якийсь там стандартний solution вже, щоб, ну, якби, і UI був, і було все, якби, event-based. Чи нема? В GitHub Actions є кнопка. CI/CD є кнопка. Ну, тобто, ти можеш сказати, потрібен sign-off. І воно буде чекати на sign-off, тобто поки хтось натисне кнопку. Ну, це типа approve кнопка в серклі, чи типа що? Так, так. А якщо типа там оновити там якусь фігню? Та є кнопки. Нова? Є тригернути build і в CircleCI, і в GitLab. Вона, правда, іноді схована. Я перший раз не знайшов. Ну, як схована? Я просто не помітив. І в GitHub Action скрізь є кнопка, за якою ховаються параметри, якщо це параметризований білд, натискай тригери коли завгодно. Так само, як і в Jenkins. До речі, в GitLab параметризовані вже нормально підвезли, то все ще через прокладки. І, сорі, GitHub, GitLab CI.
Здається, були, коли я користувався, не пам'ятаю. Ну, тобто ти джобу запускаєш. Про це говоримо десь? Є пайплайн, береш... Ти запускаєш, джобу. Ти запускаєш джобу, але не просто її запускаєш, а ти спочатку змінюєш variables на ті, які тобі треба. Тобто там рутями дотицюєш якісь... мок значення, виставляєш якийсь мок на мок, але специфічний environment, і тільки тоді запускаєш. Наприклад, у вас там, скажи мені, є дефолтний пайплайн, і для кожного девелопера на його dev потреба білдиться окремий свій маленький environment там з умовним індексом з 5 цифр літер, і щоб твоє лайно було зібрано і задеплоєно саме до твого dev-енвайрменту, треба вказати цей от індекс. І ти проставляєш ці мок-параметри, проставляєш потрібні версії, нажимаєш кнопку «Запустити», і воно саме з ними раниться. Це, до речі, одна з... І деплоїться не туди. Я би не дозволяв такі пайплайни взагалі, бо там пайплайни для чого існують? Для того, щоб люди не робили помилок. Коли людина... наклікує собі параметри, то велика вірогідність того, що вона може наклікати щось не те і задеплоїти свій білд сусіду, ну, наприклад. Ти точно в нас на боці Дженкінса виступаєш? Тому що це одна з основних фічей, яку всі наводять йому в бонуси. Це не, значить, що люди правильно пишуть пайплайни. Це не проблема Дженкінсу, чи GitLab, чи ще чогось. Це проблема платформ Тіми, яка напилякала ці пайплайни. Це, до речі, була моя guilty pleasure в Дженкінсі, бо в тебе є оця магічна кнопка reply, де ти можеш правити скрипт і фактично викликати ще все, що хочеш. І це, знаєш, от, це якраз от чому guilty pleasure, бо з одного боку ти розумієш, ну, ти все правильно кажеш, Андрію, що це фігня, ну, типа, так не можна робити, за таке треба бути по рукам. Але я пам'ятаю, коли я накручував оцей GitHub Action, який реагував на каменти і... ну і там запускав всякі приколи по камінтам. І, блін, оце, ну, а там, коротше, цей пайплайн, який запускається з камінта, його треба було мерджати. Тобто, поки ти його не змержив в main branch, він не, ну, він не оновиться. І ти знаєш, ти так щось поміняв, пнув колегу, кажеш, зарев'юй, змержав, ага, не працює, підфіксив. І там було, знаєш, так, ну, коротше, десяток цих pull-реквестів. Комітів, щоб подебажити. Да, да, комітів, щоб подебажити і так далі. А от Дженкінс, я пам'ятаю, такий відкриваєш, реплай, раз реплай, два реплай, так з десятого реплая в тебе пайплайн зібрався. Потім головне згадати, що ти там міняв, і запихати це в код. А там не треба згадувати, ти просто йдеш назад і можеш подивитись... саме яку пайплайну ти тригернув з комбіновим. І здається, в GitLab там також така фігня є. Тобто ти можеш on the fly щось пофіксити, потім запустити, потім, якщо спрацювало, скопіпастити і закомітити. Ну, так, зручно. А з GitHub Actions так, не так мачурно, я б сказав. Але от ти сказав про reply, я прям посміявся дуже голосно, бо це та, основний інструмент розробки. Насправді, ти так питав, що можна сказати про Дженкінс. Можна сказати щось хороше. Була офігенна тула, чи треба її взяти зараз? Ну, мабуть, в якихось окремих випадках, коли це саме правильна тула під її задачу. Але тули, вони ж еволюціонують. Зараз не стає питання, а давайте заюзаєм шеф для того, щоб розгортати Kubernetes, наприклад. Вже трішки інші абстракції, вже трошки інші тули, і просто юзайте те, що зараз юзає все ком'юніті. Якщо а зараз... чим ти думаєш, його розгортають на великих on-prem сетапах? Але ми ж це не робимо. Ми ж зараз в контексті чуваків, які деплоять докери в куби. Я розумію, що десь під капотом в якомусь клауді, якщо ти працюєш в клауді, так там, мабуть, є і системні адміністратори, які диски міняють, і оце все. Ми ж зараз не про це. Я розумію, що під капотом там живе якийсь величезний шеф. І оце все. Так, там воно доречно.
а якщо в тебе немає клауда, бо ти є клауд. Це знаєш, як у Вінді, типу, зверніться до адміністратора, але я і є адміністратор, так? Да? Тобто, ми ж не про це зараз. В нашому контексті так. Ну, просто ми якось так сприймаємо, що клауд – це по замовченням, а якщо не клауд, то це Хецнер. А є ж немало шмат ринку, де все ще великі цоди, де там купа всього бігає, де bare metal Kubernetes бігає, і цей Kubernetes потрібно якось там розгортати, щоб воно все бігало, ноди, поди, оцю всю фігню, що пробило. Тут, так, да, якщо вдаватись в bare metal, там я навіть не знаю, що зараз актуальне. Мабуть, так, нові версії шефу, чи то Ansible Tower, просто... Я не в контексті, тому навіть не знаю, що там зараз бігає. Може, якийсь самописник, скрипти, хто знає. Але, знову ж таки, повертаючись до цього, до цієї фрази, під свої задачі повинен бути свій тул. Ну, тобто, by default, якщо ми кажемо про GitOps не в Гуглі, то це ArgoCD, бо Google придумав там свій, як він називається, не Atmos, а. Ну, коротше, в нього свій ArgoCD, здається, є вбудований. А, до речі, поясніть, наш окремий CD під GitLab, під GitOps. Ти маєш на увазі, чому повинна бути тула окремо? Так. Чому звичайна CD-шка чи CI-ка не може бути тобі виконувати GitOps? Ну, тут, мабуть, те, що Юра казав, що, типу, розподілення доступів, але, ну, я згоден. Ну, по суті, GitOps оператор – це і є та CI-ка, яка займається деплоями. Ну, те, що її назвали ArgoCD, це вже інше питання. Але в неї основна задача – саме фокус на деплоях і функціоналі деплоїв. Тобто вона більш заточена під деплої і дасть тобі більш функціоналу заточений під деплої, типу AB, там якісь деплої, чи ще щось таке, чи ретрай, якісь хитрі нотифікації з коробки. Тобі не треба писати щось. Мені здається, знаєш, це як historical reasons, ну, якщо ми про Argo, тому що в Argo є їхні Argo workflows, які фактично CI-ка. І ну так, в нашому тоді випадку було якраз саме оце от розділення обов'язків, що є CI-частина, яка ізольована собі в своєму аккаунті, пуляє код і щось білдить і пушає в артефакторі, і є окрема CD-частина, яка вже стягує ці артефакти в продакшн, ну, які там пройшли тести, пройшли якісь security-чеки і так далі, вона вже їх стягує в продакшн, там було в цьому питання. Ні, от, це зрозуміло. Я про те, що нащо потрібен якийсь особливий CD, і якщо у вас цього CD нема, то у вас нема GitOps. А, та ні, не потрібен. Просто що ті чуваки, вони як історії, ну, вони це вивернули в тому, ну, не те, що вивернули, а в тому сенсі, що дуже багато якраз CI/CD-тулзів були, ну, CD-тулзів, вони були більш під такий, ну, імперативний, що лі, підхід заточені, що от в тебе стався якийсь івент, там, я не знаю, там пройшов, там був дернутий цей пайплайн, там, я не знаю, хтось зайшов, нажмав кнопку deploy, там, чи з'явився артефакт, чи щось таке, і це тригерило пайплайн. А вони, якби, зайшли з іншого боку, сказали, та ні, у нас буде пул-модель, ми будемо чекати там кожні, я не знаю, x хвилин, чекати репку, якщо в такому-то там файліку змінилася версія, от тоді ми затягнемо нову версію на цей, ну, в environment. А так, в принципі, оцей пул-підхід, ну, ми ж там вже казали, да, що він на тому ж самому Jenkins можна реалізувати, просто що, ну, якось, не знаю, не прийнято. Так, я про це дивуюсь, не прийнято, ну, я купу такого бачив, коли там якийсь серверлес чи там поза кубом, та навіть із кубом роблять, ну, в тебе статус NV живе в гіті. В гіт прийшов коміт, ну, відповідно, цей коміт там тригернув виконання реконсайл фактично з новим стейтом в гіті. Воно там пробіжало, все, тебе заапланилось. Так от, у них же ж там якраз цей прикол, що в них нема
Ну, потім вони це вже докрутили, тому що людям це насправді потрібно, ці тригери. Але спочатку ідея була така, що вони нічого, ну, тобто, в тебе є оцей reconcile loop, який періодично чекає твій репозиторій, ну, там, як ти налаштуєш, і реконцилює... Не питання, як це подає Argo. В мене питання, на що нам Argo, в принципі, потрібен? Чому саме Argo, а не щось інше? І чому не можна сказати, що, ну, от в мене GitOps на Circle CI, та бігає... А, та пожалуйста. Ні-ні-ні, стоп. Чому нам саме Argo CD чи Argo Workflow? Давай з цього почнемо. Обидва. Ні-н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 і. Не канає. Обери. Почни з першого, потім бо друге. О, господи, ну, бляха, в сенсі почни з першого, потім друге. Ну, це різні сценарії. Argo CD – це просто частина GitOps, яка одна з топ-2 по розповсюдженості. Хто в нас там сьогодні топив за те, що ми обираємо перевірені стабільні рішення? Так, в цьому і питання. Чому тобі для GitOps потрібна взагалі якась окрема CD-шка? От звідки оце береться, що для GitOps потрібно там якийсь окремий підклад? Для GitOps не потрібна якась окрема CD-шка, але в випадку, скажи мені, окремої CD-шки, яка в тебе, частина якої в тебе сидить всередині вже куб-кластера твого, в який воно затягується, тобі багато іщузів по security іншим геморроям вирішує. Воно просто зручно. То що тобі не треба мудохатись, як проскочити, як 350 разів авторизуватися по VPN-ам, рбакам, ще якимось полісіс, там, самлам, я їбу чому ще, а просто в тебе стоїть агент, який дивиться, і агент зсередини знає, що оце нормально, оце нормально, отакось туди можна сходити. Просто найцікавіша частина – це оператор, який робить reconcile. Так. Ну, тобто, сама ідея GitOps – це в тому, що ми до моменту CD додаємо reconciliation loop, що, відповідно, ми не просто ловимо якісь івенти деплоєм, а ми там кожні якийсь час перевіряємо, що немає дріфта того, що десь там в Git прописано. Але чи потрібно для цього там умовне Argo чи Flux? Та ні, не потрібно. Це можна зробити іншими тулзами. Просто що Argo і Flux, вони з'явились цим як first class citizen, як то кажуть. І воно там просто все робиться дуже просто. І не потрібно якось скручувати в баранячий ріг якусь наявну тулзу, яка була заточена на те, що прийде якийсь івент, прийде якийсь тригер, і ми тоді задеплоємо. Але так, в принципі, можна юзати все, що хочеш. От. Ну, в Argo ще, наприклад, що мені подобається, там є прикольний дашбордик, який показує, що зараз відбувається. І цей дашбордик дуже класно віддавати девелоперам, бо вони його відкривають і одразу бачать, які де версії, що зараз сінкається, що не сінкається, що впало, які там логи, і більше тебе не трогають. Тому що, повертаючись до Дженкінса, як показує практика, читати логи Дженкінса, як казав класик, можуть не тільки лише всі. До речі, я тут подумав, якщо копнути глубже, це те ж саме питання, яке ми задаємо, на що нам DevOps, якщо вже у нас вже є адміни, які можуть деплоїти артефакти на сервери. Щоб навчити тих адмінів і тих от вумників, які кажуть, що в них вже є адміни, що як воно робиться. DevOps це ж це не... Ну, якщо ми кажемо про нормальний DevOps, про нормальний фреймворк DevOps, то людина під назвою DevOps-інженер, вона перш за все не про те, щоб, скажімо мені, займатися цими деплоями на серверах. Вона про те, щоб налагодити ці процеси і потім звалити з них до бісової матері, навчивши всіх інших членів команди, щоб вони вже саме з тим розбиралися. Але це в ідеальному світі в вакуумі, в реальності так воно трохи інакше. Ну так, я ж про це і кажу, що GitOps – це Jenkins, плюс GitHub конфігурація, плюс Reconcile. І люди, які це розуміють, вони кажуть GitOps, і все. Нам не потрібна окрема тула. Є окремий під сет тулів GitOps оператори, це Argo CD, які роблять те, що може Jenkins також. Може трохи краще через те, що трохи узко направлені і все.
Слухай, ну тут же ще, до речі, повертаючись до проблем Дженкінса, я зараз швиденько так, це ж те, що він, ну, за рахунок того, що він суперстарий, він побудований без оцього high-level ability in mind, тобто в тебе є одна оця мастер-нода, все зберігається в XML-ках, і зробити там якийсь HA або навіть ход стендбай, ну, дуже важко. От, і зараз, коли всі ці архітектури, ну, всі інфраструктури, ну, знову ж таки, не всі, а в популярних місцях, де ми здебільшого працюємо, то в якимось там клаудах, кубернетесах і так далі, де це все динамічно, де в тебе ці ноди приходять і уходять, ну, це може бути ще одним сорсом головняка. Я забув, як це українською. Почекай, в чому проблема? Він нормально, він же стейтліс. Ну як це, а XML-ки? А XML-ки на shared storage. І ну, або так. Або там S3. Або і так. І погнав. Ні-ні, дивись. Я не кажу, що це неможливо. Це просто вимагає додаткових присідань. Я пам'ятаю, навіть в колі Маржина була доповідь, як запускати Jenkins на spot instance'ах. Ще дуже-дуже давно ця доповідь була. От, на якомусь мітапі в Києві. Ну, тобто це можливо, просто що це не так зручно, як система, в якої вже have availability in mind, і, грубо кажучи, в тебе, в принципі, немає, ну, якщо все норм, да, там в тебе немає downtime, а якщо там в тебе, умовно, там одна контрол-нода іде геть. Так, Jenkins, там проблема не в джобах. Там проблема в резюмі тих джоб, які зафейлились, коли Jenkins впав. Що ти маєш на увазі під Jenkins впав? Ну, ти кільнув воду Jenkins'а, мастера, а вона, ну, як грохнулась, і в тебе зфейлились джоби на раннерах. Коли підніметься мастер, він такий: о, все окей, в мене немає джобів. І хісторі, мабуть, також немає. Я, правда, не знаю, як це хендлиться іншими CI-тулами, але для Дженкінса це ось була найбільша проблема його high availability. Тобто, якщо в мене падає один мастер, то я якби втрачаю весь свій прогрес по тим пайплайнам, які бігли в мене на раннерах. Ні, не втрачається, звісно, слухай. Ну, в тебе ж є цей Warlib Jenkins, де живе його стейт. Ти цей стейт кладеш на shared storage, в тебе є друга стендбай нода, і якщо тобі потрібно maintenance, ти просто перекидаєш трафік на другу ноду, оновлюєш, а якщо воно вмерло, ну фактично балансер перекине трафік. Все. Тобто ти просто на балансері робиш так, щоб в тебе весь трафік йшов завжди на одного мастера, щоб не було проблем з консистентністю. Дивись, так. В тебе є джоби, які встигли запуститися, не встигли добігти, і в тебе при тому ліг мастер. А в Jenkins... Куди при тому цей трафік піде? Та нікуди він не піде. Тому що воно просто важливо, що воно вже запустилося, і не просто далі не проконтролювало, а щось з ним сталося. У Jenkins є... Сорі, я влізу трохи. Там є durability settings, які можна підтюнити для цього, і вони будуть там чекпоінти залишати. Єдине, що я... Не знаю, наскільки воно релайбл насправді, чи не буде такого, що... Релайбл робили і часть етап Дженкінсу ще 7 років тому. Нормально все працювало. Так, дуже дивно чути, що це якась проблема. Бо тобі потрібно ці зробити чекапи, і далі монтуєш shared storage на другу ноду. В тебе є завжди стендбай нода, якщо вмер мастер. І все. В тебе стейт пошарений, збережений, нікуди не подівся. І в тебе або час, поки підніметься друга нода, якщо ти не тримаєш стендбаю, або в тебе є стендбай, який миттєво готовий прийняти трафік, якщо головна нода не пройшла хас-чек, все. А стейт в неї вже є на стороджі, який зберіг попередній мастер. І погнали. Агенти як? В такому сетапі, да, агенти перекидуються на новий мастер. З точки зору агентів взагалі нічого не помінялося. Це той самий мастер. А, тобто ви міняли через балансер, оце от GDBC, ну, чи який там протокол? Ви цей трафік теж через балансер пускаєте? Так. Ага, окей.
Ну, там ми робили через балансер, потім з часом зробили просто через рол 53 розкидати з холчеками, коли їх там завезли. Тобто, щоб ще менше трохи сплачувати. Але, ну, з точки зору клієнта співпадають ключі, співпадають ID-шки, питань взагалі нема. Тобто, з точки зору сетапу, це один і той самий мастер, який має два інстанси. Холодний і гарячий. А могли б не довбатися, просто Argo CD юзати? Питання, я розумію, що все можливо, але якщо в тебе є тула, яка з коробки, ти вміє, без всілякого тюли, то чого б його не юзати? Ну, Argo CD, от давай глянемо, як виглядає його HI Setup. Бо HI Setup GitLab CI виглядає значно монструозніше, ніж дві ноди Shared Storage чи Balancer. Ну, я не проти, насправді. Я ж кажу, все можливо, але кількість зусиль, то можливо проще купити, як от ти кажеш, Circle CI і не морочити голову. Це інше питання. Тут просто так, кажуть, ну, що типу, ну, він не мав сетапу. Та, це як high available VIP сервер. Також все можливо, але потребує налаштувань. А що, там OpenSIP давно існує. Нормальна прокся, можна через неї ганяти в тебе. А там за нею скільки хочеш SIP-серверів став. Та воно можна, там же ж питання, типу, як його реєструвати, як зберігати поточні сесії і вся ця фігня. І потім, якщо ти це все хочеш деплоїти в куб, там окрема наркоманія. Воно цікаво, я збоку постою, подивлюсь, але ні, дякую. Окей, я на цьому моменті я вже пропоную закінчувати з Дженкінсом, ну, в плані не як з Тузой, а як з говорілкою. Ви ще, може, ще не закупали. Та він, слухай, не кожна компанія доживає до моменту деприкейшену з Дженкінсом. Тому, не знаю, якщо нікого... Ви всі наші біди. Ну, who knows, може та. Чи є в когось ще якісь смішні історії, ну, або не смішні історії про Дженкінс, та я пропоную вже на цьому згортатись. Не смішна є, але це, крім пари фейспалмів і твою мать, нічого такого не викличе. Проект, якому 4-6 роки, в якого не було окремо виокремленого опса, чи девопса, чи ще когось, якому менеджер, який колись був адміном і шарить трошечки в клаудах, і два бекенчика, все так якось налаштували і підтримували, призиває нового девопса, і на другий же день його роботи завалює довбаний Дженкінс, видавши тестерам завдання щось там проапгрейдити, плагіни якісь, то сьо. Ліземо розбиратися, і виявляється, що останні кілька років для того, щоб крутити Дженкінс, використовувався не Дженкінс імідж докера, а Blueocean імідж докера. І, в принципі, на цьому занавес, тому що це лайно оновлюється раз на півроку, і для стопочки плагінів, які приїжджають разом з Blueocean, конфіги складені не так, як в дефолтного Дженкінса, і на нього ще щось згори накручено. Але ж воно працювало по фіксу за 15 хвилин, це ж не rocket science. В мене є купа таких, ну, не дуже веселих історій про Дженкінс, коли або в команді не було якогось свого опса девопса, там тімліт якось той Дженкінс самі пайплайни робили, хтось тім його насетапав раніше, якийсь контрактор. Ну і в якийсь момент тімліт помінявся, прийшов інший тімліт, взяв креди, зайшов на Дженкінс, побачив велику кнопку «Оновити все», нажав ту кнопку і все здохло. І таких історій 3-4 рази я бачив на насло. А ще бачив декілька історій, коли до Дженкінсу було незручно ходити через VPN, його виставили голою дупою в інтернет, і через деякий час стартап отримав рахунок від Амазону на багато тисяч за те, що в них там щось було там під 100 терабайт сходящого трафіку. Бо інстанс був жирний, він там майже миттєво отримав якусь там заразу, і з цього інстансу почали там чи ботнетом рулити, коротше, просто шалений був там
майже гігабіт стабільного ісходящого трафіка на місяць. А так, в принципі, вони були задоволені. Єдине, що кажуть, він почав тупити, ми збільшили інстанс і пішли далі. От така от ще історія була. І в цього стартапчику не було кредитів з Амазону. Але, правда, саппорт списав. Амазон, до речі, вони багато історій чув, коли вони в таких ситуаціях списували, не, прощали, коли когось хачили, чи хтось там щось грався, не знаю, там тестив якісь сервіси і вилізав за фрітір. Ну, прям неодноразово чув. Ну, від знайомих саме. Блін, чувак, це ж як з піратством Майкрософтом. Нехай краще звикають до нашого лайна, а коли їх прижме, прийдуть і куплять. Ну, така сама фігня. Ми можемо дати їм пописку, а можемо трошечки пригріти, і вони потім до кінця днів своїх пам'ятатимуть, які ми добрі. В принципі, так всі клауди роблять. Ну, мені навіть Amazon колись писав, коли я на власні очі дізнався про вартість трафіку між AZ, коли на сетапі великий Elasticsearch Cluster, на кращих практиках трьох AZ, і ця сука пішла сінкатися і насінкала там теж майже петабайт на місяць. Це що ти там таке сінкав? Elasticsearch. Ну, був кластер, в якого було майже 20 терабайт даних. Цей кластер жив на спот-інстансах періодично, який з них відвалювався, і воно ресінкалось. І от воно на місяць наресінкало ці 20 терабайт майже на петабайт. Всередині кластеру. Окей. Ну, тобі там, ти відкриваєш гайди по деплою там Elasticsearch, а вони кажуть, для high availability деплойте в різні AZ. Ну, ти такий, ну окей, різні AZ. Я, в принципі, та знав, що трафік між AZ теж білиться, але, ну, я завжди вважав, що воно щось там таке, ну, дуже дешеве, можна на це забити. Ну, а коли виявили, що там, якщо ганяти дійсно багато трафіку, то воно трохи коштує. Це був неприємний сюрприз, але, в принципі, саппорт списав. Попросив тільки більше так не робити. Що ж, ну добре. На цих не дуже мажорних, але, сподіваюся, для когось повчальних нотах я пропоную розходитись на сьогодні. Дякую всім за сьогоднішню говорилку і приходьте ще. Всім па-па.